после каждого вопроса, там, который вы считаете правильным, правильный ответ только один. Вы ставите галочку и нажимаете «Уперед». То есть проходите на следующий вопрос. Інструктаж перед початком тестів. Тут складають іспит як нинішні працівники, так і бажаючі отримати посаду в сервісному центрі МВС. Заздалегідь усі уже отримали логіни та паролі. Зараз на офіційному сайті вони будуть відповідати на 40 запитань. На все дається рівно 40 хвилин. Під час виконання завдань у залі стороннім знаходитись не можна. Не дозволили і нам. Іде зараз екзамен, іде тестування, тому люди самі думають, їх не треба збивати з мислі. Пожалуйста. А у холі, борючись із задухою під непрацюючим кондиціонером, чекають своєї черги наступні абітурієнти. Або ж відходять від стресу ті, хто вже встиг скласти тест. Звісно, волнувалася дуже сильно. Готувалась, волнувалась, учила. Давай. Це лише перший етап випробувань. Далі успішних тестувальників очікують наступні завдання – вирішення ситуаційних задач та співбесіда. А раптом хто із нинішніх співробітників тести не пройшов, поки що продовжує працювати і очікує на рішення комісії. На даний етап це значить тільки те, що вони не пройшли тест. Все. І вони можуть продовжувати працювати поки? Поки, так. Да. А потом? А потом будет видно. Потом будет решение приниматься в зависимости от результатов. От представники громадських організацій б'ють на сполох. Їх не допустили до складу комісії, яка проводить тестування. Мовляв, екзаменували претендентів за закритими дверима, без їхньої присутності. В той час, як за законом, вони б мали там бути. Тож на результати тестування вони дивляться скептично. Члени конкурсної комісії в більшості своєму являються бувші співробітники ГАІ, в тому числі руководителі відділів, бувші співробітники МРЕО, в тому числі руководителі підрозділів, при которых фактически ни для кого не секрет процветала коррупция в данных ведомствах. Наступні етапи відбору пройдуть протягом кількох найближчих днів. Сергій Філіпов, Андрій Райський, новини 9 каналу.